Друзі, усім вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Велтон. Друзі, будь ласка, підписуйтесь. Підписуйтесь, підписуйтесь. Далі буде тільки цікавіше. Дивимося Велтон. Ну що, самоскид красень. Кубатура 60 кубів. Длина 10,5, висота 3,6. По металу низ напівпричіпа. Товщина 2 мм, верх 3 мм. Ходовка повністю перебрана. Підшипники всі провірені. Дивимося раму. Рама шикардосовська. Друзі, підписуємось, підписуємось. Віси дивимося, шикардосовські. Дивіться, які віси. Резина Dreamstone нуляча. Яка резина? Любо дорого подивитися. Диски нулячі. Дивимося внутрі. Тоже шик, блеск, красота. Світотехніка вся нова. Дивимося тут резинка. Рама яка. Віси. Друзі, дуже потрібно ваші підписки. Підписуйтесь. Яка красотища. Все нуляче. Друзі, саме головне. Власник, який купить цей напівпричіп красень, буде дуже-дуже доволен. Напівпричіп дуже-дуже дебелий, дуже гарно зроблено і дуже довго буде служити. Так що підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.